У Луцькому зоопарку знову з'явилися малюки. Як розповіла директорка звіринця Людмила Денисенко, потомство отримали дві сім'ї – це пара мадагаскарських лемурів та червоних мавпочок. За словами Людмили Денисенко, дітлахи відчувають себе добре і перебувають в загальному вольєрі. Там вони пізнають світ під постійним наглядом батьків. Села Поворськ Ковельського району до Луцька приїхала сім'я Степанюків. Школяр Василь каже, відразу вирішили відвідати Луцький зоопарк. Адже це шанс познайомитися з багатьма видами тварин, про які лише читав у книжках. Я бачив при вході, зразу яйця лежать, ці страусині, емуда і тих, що обичні, африканські. Я бачив ведмедів, ще о, мавпочок теж народилися дітки. Значить, все добре. Можна подивитися, як тут живуть сім'ями тварини, великі дуже різноразі у вас тут. Найбільше запам'яталися ведмедики, які гралися в воді. Страуси, здається, нові якісь там емопи з'явилися, да? Ми. І як? Да. Дуже гарно, дуже чисто і приємно гуляти. Цього року Луцький зоопарк зустрів весну з поповненням. Як розповіла директорка звіринця Людмила Денисенко, сім'ї мадагаскарських лемурів та червоних мавпочок поповнилися дитинчатами. З її слів, обидва види тварин дуже примхливі. Народжують зазвичай по одному малятку. Наразі обом сім'ям спокій надається, гарне харчування і щонайменше втручання людей у їхні побутові такі приємності щодо догляду за малечою. Ввели молочні каші у раціон. Дивимося, що вже малята починають самостійно рухатися. Мами відпускають їх не так далеко від себе, буквально там на 10-15 сантиметрів, але малечі вже починають пізнавати світ, який є довкола неї. Як розповіла Людмила Денисенко, імен малюки ще не мають, оскільки не могли визначити стать. Дітлахи під постійним наглядом батьків.